СБУ затримала викладача вишу, який підпрацьовував коригувальником рашистів на Запоріжжі. За вказівкою агресора, викладач інформатики місцевого вищого професійного училища збирав відомості про дислокацію та переміщення сил оборони на території регіону. Для збору розвідданих фігурант облаштував спостережний пункт на власній дачі, яка розташована в одному із садових товариств поблизу Південного фронту. Використовуючи бінокль та іншу оптику, він намагався виявити передові позиції підрозділів ЗСУ. Крім того, зловмисник на велосипеді об'їжджав сусідні дачні кооперативи і прилеглу місцевість, де фіксував маршрути руху української військової техніки. Текстові повідомлення із координатами об'єктів Сили оборони він передавав представнику російської спецслужби через популярний месенджер. Співробітники СБУ спрацювали на випередження і затримали російського інформатора під час спроби передачі даних агресору. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Наразі він під вартою, йому загрожує до 12 років тюрми.